До студії нового дня до нас сьогодні завітали чемпіон Кубка Європи з кікбоксингу Дмитро Беднін та тренер його з кікбоксингу Максим Багінський. Вітаємо вас. Здравствуйте. Хлопці, розкажіть нам в першу чергу, що ж це таке кікбоксинг і чому варто обрати саме цей вид спорту? Кікбоксинг – це вид бойових наборств, який включає в себе атакуючі і захисні дії як руками, так і ногами. Чому вибирати кікбоксинг? Тому що він робить чоловіка більш впевненим в себе, дисциплінованим, більш умним, тактично розвитим. Хотілося б вас запитати, чому ви прийшли саме до кікбоксингу, обрали саме цей вид спорту і про те, як ви йшли на шляху до своєї перемоги? Чому обрали цей вид спорту? Даже не знаю. Было интересно попробовать. Начался этот путь еще лет 10, наверное, назад. Это уже на протяжении 10 лет я занимаюсь кикбоксингом. Все это началось еще с моих краев, там, где я родом. Это Каховка, Херсонская область. Оттуда начался мой путь. Ну и так потихоньку перебрался уже и здесь. Сейчас тренируюсь под руководством Максима Багинского и своего старшего еще тренера Сергея Всепяна. Пока здесь вот так. Максиме, розкажіть, будь ласка, поділіться таємницею, як це виховувати справжніх чемпіонів? По суті, нічого складного. Головне – дисципліна, слажені тренування, правильна програма тренувань, ну і головне – бажання спортсменів. Хлопці, що ви порадите для молодих спортсменів, з якого віку можна вже займатися кікбоксингом з мінімального? І коли ще не пізно, тому що дорослі хлопці, дорослі вже юнаки також бояться розпочинати якийсь новий вид спорту, займатися ним, тому що бояться, що вони вже задорослі, застарі для того, щоб щось нове розпочинати? Ну, почнемо від кінця. Ніколи не пізно починати. Можна приходити в будь-якому віці, розвиватися для себе. Дети, ну, рекомендованный возраст приходить на кикбоксинг с 8-10 лет. Но можно и раньше, у нас в группе занимаются уже дети с 5-6 лет, мы им даем более такую, как игровую программу тренировок, но все равно все потихонечку сводим к боевой ситуации. Передвижения, какие-то элементарные удары руками, ногами, что им, по сути, очень нравится. Дмитрий, а вы с какого віку розпочали? Я начал как познаватенько, уже лет 15. Я только пришел, попробовал, понял, что мне понравилось. И так уже я не изменяю этому виду спорта на протяжении, вот у меня уже сейчас 25. И дальше продолжаю в этом же духе. Свою первую перемогу помните? Ну да, помню. Не, было первое было поражение. А розкажіть, будь ласка, як це для спортсмена на першому ж якомусь бою отримати поразку першу? Як не опустити руки? Як це відчуття? Ну, неприємне. Ну, ти ж через це переступити можеш, ну, звісно, так, пережити. Ну, звісно, так. Тоді був перший раз, я ще не опитний, зовсім юний був. Так вийшло, ну, нічого. Я продовжував, і в наступний раз я вже була перемога. Що це був за бій, і чи залишився він пам'ятним у вашій спортивній історії? Та ні, не особо пам'ятним. Це був чемпіонат області. Обычные начальные соревнования, как и все проводили, это еще был контакт, легкий контакт, у нас там делится. Ну, так получилось, что я уступил по очкам, ну, ничего страшного. Також хочеться запитати, ось ви яскравий приклад того, що не потрібно опускати руки, необхідно йти до перемоги. Перший ваш бій залишився з поразкою, але тепер ви чемпіон Кубка Європи. Про це хотілося б поговорити. Розкажіть, будь ласка, про цю перемогу. Бачимо, що ви прийшли не з пустими руками, з своєю нагородою. Ну, чи Кубок Європи проходив в Прагі ж? Було... Очень конкурентный вес мой, потому что там принимало участие много людей, 23 человека было. Пришлось провести достаточное количество боев. Наверное, самое больше боев я провел 5, потому что некоторые, ну, раньше как бы выходили из сетки по поражению, а я как бы от начала и до конца. Это, наверное, самое большее я провел боев за все соревнования. Так много еще не проводил, ну, именно за эти 3 дня. Ну, так получилось. Удача была на моей стороне и, как бы, спортивное везение. Плюс еще подготовка тренеров, конечно же, очень так размеренно все было. Мы подошли к ним, ну, в общем, в полной готовности, поэтому
Стас тільки виграти. Ну, що у нас і вийшло. Якщо Дмитро так сором'язливо применшує свої якісь здібності, від тренера хотілося б почути, у чого були переваги нашого миколаївського спортсмена, що він отримав цю перемогу і прославляє нашу область не тільки на теренах нашої країни, а й цілої Європи. Во-первых, хочу подчеркнуть Дмитрия дисципліну. Он самый первый приходит в зал и самый последний оттуда уходит. Это во-первых. Во-вторых, он очень стабильный спортсмен. Если вот он знает свою цель, он к ней идет. И самое главное его качество, как ни у одного нашего спортсмена нет, у него есть такое понятие, как холодный рассудок. Вот он ведет бой абсолютно спокойно, его тяжело вывести из себя. В чем и заключается, как сказать, его оружие. То есть некоторые спортсмены более импульсивны и амбициозны. Они бросаются в атаку, где их можно, в принципе, разбирать, встречать, то есть брать инициативу в свои руки. Дмитрий же все выстраивает именно так конструктивно. У него бой проходит слаженно, и все двигается под його дудку, так сказати. Дмитре, ось мені стало навіть цікаво. Я, як людина імпульсивна, інколи не вмію стримувати свої емоції. Від вас хотілося б пораду, як це тримати все у собі і тримати холодний розум? Даже не знаю, що вам посоветувати. Як це? Ну, це, мабуть, все-таки воспитав це качество мені, так і спорт. Наверное, оно так и привело к этому. Поэтому спорт занимайтесь спортом, и все у вас будет хорошо тоже. Будете контролировать эмоции. Отримавши таку велику перемогу, чи сподіваєтесь ви на щось наступне, чи вже готуєтесь до наступних боїв? Ну так, ми зараз вже почнемо готуватися з тренерами моїми к чемпіонату мира, который будет в Венгрии в 2017 году. Ой, ну да, в 2017. И он вот будет где-то через месяц уже. Тобто вже через місяць ми можемо сподіватися на наступну вашу перемогу. Ну, можемо сподіватися. Буду сподіватися я теж. Ми в ньому впевнені. Хотілося б запитати щодо кікбоксингу. Окрім того, що він виховує дійсно дисципліну, допомагає тримати емоції при собі, з фізичного плану, кому б ви могли запропонувати займатися кікбоксингом? Чим він корисен саме для тіла і для здоров'я? Заниматься рекомендую всем, даже если убрать контактные виды кикбоксинга, там, допустим, девушки. Он больше их будет подтягивать, выравнивать осанку. Мышцы будут более эластичные и длинные, ну, растянутые. Мужчинам будет тоже более поджарые, будут мышцы будут более рельефные. Дети, ну, в большей степени им будет это интересно, потому что мы проводим как игровые тренировки, так и они работают по мешкам и в парах. Работа с мячиками, с легкими палками, что, в принципе, их заинтересовывает очень, ну, и они изъявляют желание приходить дальше. Можно заниматься всем, я даже рекомендую всем заниматься кикбоксингом и боевыми видами единоборств. Максиме, ось ви як тренер, ви сурово, якщо спорт дисциплінує, то як ви тримаєте дисципліну? Тому що займатися з хлопцями, хлопці – це постійний розгардіяж, це постійний наплив емоцій, якоїсь, можливо, навіть чоловічої агресії. Як тримати їх у кулаці і навчати, тому що необхідно слухатись тренера? С более состоявшимися спортсменами посложнее, тому що у них у кожного є своя точка зрения, своє мнение. З молодими, з дітьми більш проще. А що касається наших основных спортсменов, тут главное индивидуальный подход к каждому. Вы должны знать, кому что нравится, что не нравится, где можно надавить на слабое место, а где можно подсказать, как сделать сильнее, допустим, еще, допустим, свои более сильные стороны. И, исходя уже из индивидуального подхода, мы находим общий язык друг с другом. З вашого прикладу хочеться сказати, що не дивлячись на ваш також молодий вік, ви вже тренуєте чемпіонів, готуєте до нових змагань. Розкажіть про вашу спортивну кар'єру, як ви досягли такого високого рівня? В бокс, почав займатися боксом, прийшов в 13 років вместе з братом. 7 років прозанимались боксом, виповнили кандидатів в мастера спорту. Потім перейшли на кікбоксинг Хворову Сергію Олександровичу, де і почали наш путь в кікбоксингу. Спустя 2-3 года мы уже были призерами Кубка Украины. И через 4 года выиграли Украину вместе с братом, встретившись в финале, в принципе. Да, ну, я ему уступил, он стал первым, я остался вторым. Выполнили мастеров спорта, ну и потом начали нашу тренерскую карьеру. Начинали с малышей, индивидуальные занятия, и потом переросли уже в групповые. У нашій області, у нашому місті є багато достойних спортсменів, які дійсно прославляють наше місто, місто Миколаїв. Хотілося б запитати, яка у вас щодо цього думка, і чи дійсно може Миколаїв скоро стати спортивною столицею нашої країни? Я уверен, що Миколаїв може, тому що миколаївці відрізняються характером, амбіціями, дуже
трудолюбивые спортсмены. Они вот приходят, если в зал, то они относятся к этому как к работе, плюс к любимой работе, на которую вас не заставляют ходить. Поэтому чемпионы растут один через одного. Главное уметь их рассмотреть и выбрать. С 10 человек, как правило, ну, 1-2, которых можно отсеять и выбрать, и растить с них чемпионов. Но потенциал большой в нашем городе. Как дети, так взрослые, так же и девушки. Навіть дівчата можуть завоювати. Да, хочу отметить, что сейчас девушки и не особо уступают мальчикам. Ничего себе, какие да. У нас в Миколаєві дівчата. Да. Дякуємо вам сьогодні за таку розмову. Ми дуже раді, що до студії Нового дня завітала гордість, спортивна гордість нашого міста та нашої країни. І від вас хотілося б декілька слів привітання для наших глядачів і, можливо, побажання і поради щодо того, як досягати своєї цілі і йти до перемоги. В первую очередь упорство, только вперед, не сдаваться через все трудности, которые там не хочу, не буду, все равно идти, и результат не заставит вас ждать, я уверен. Это как раз про него. Да, только трудолюбием, только все время к цели, одна цель должна быть. Главное иметь цель и идти к ней. Да. Дякую вам. Успеха. За те, що сьогодні завітали до нашої студії. Бажаємо вам наснаги, бажаємо тільки перемог. Я думаю, що вже через місяць ви нам обіцяєте, що прийдете до нашої студії з черговою перемогою. Обіцяєте? Так, обіцяю. Ми будемо на вас чекати з новим чемпіонським поясом.